І я з приємністю запрошую до слова Ігоря Михайловича Бенедисюка, голову Вищої ради юстиції, з доповіддю на тему «Нові конституційні повноваження та порядок формування Вищої ради правосуддя». Будь ласка. Дякую, Наталія Семенівна. Дякую організаторів цього форуму, а також учасників, які будуть слухати мою не дуже, може, змістовну, але обіцяю недовгу доповідь. Тому що частину тих питань і проблем, які я хотів сьогодні підняти, вже було висловлено виступаючими. Зокрема, ми всі знаємо, що зараз Україна знаходиться на етапі саме системних змін, і системних змін в тому числі у сфері правосуддя. Ми, на щастя чи на нещастя, зокрема, присутні в цьому залі не лише спостерігачі цього процесу, але і учасники. І тому це покладає на нас досить великий обов'язок не лише перед суспільством, але й перед нашими нащадками. Тому що від того поштовху, який ми зараз можемо зробити, і який є у нас потенціально можливим, зараз буде залежати майбутнє не лише судової системи, а я впевнений, і України в цілому. Тому що без незалежної судової системи, без справедливого правосуддя, я думаю, всі розуміють, Україна не відбудеться. Хочу сказати, що поточний етап реформування судової системи, а вона, ви знаєте, перманентно відбувається вже на протязі майже всього періоду незалежності судової системи, має певні особливості, я би сказав, докорінні зміни. По-перше, це стратегічне підґрунтя, яке є у цієї судової реформи. Це широке коло експертів, які залучені до цього процесу і які надають нам допомогу у баченні майбутнього судової системи, зокрема і присутні тут керівники міжнародних проєктів. А також це нові процедури, які закладаються у діяльність не лише Вищої ради юстиції, але у діяльність інститутів, які будуть формувати судову систему. Я зараз кажу про оцінювання, кваліфікаційне оцінювання суддів, яке раніше у нас не запроваджувалося взагалі, а зараз буде відбуватися, та також інші механізми. Мені зараз, як керівнику Вищої ради юстиції, зрозуміло, що подальше оновлення судового корпусу, яке відбувається, і я хочу вас запевнити, що ці процеси запущені і вони досить активно йдуть, не може відбутися без внесення змін до Конституції України, тому що ті повноваження, які зараз є у Вищій раді юстиції, вони є певним стримуючим фактором для подальшого оновлення судової системи. Конституційні зміни, які запропоновані даним законопроектом, сприятимуть запуску повномасштабного перевантаження системи правосуддя та прискорять оновлення суддівського корпусу. В світлі конституційних змін ви вже чули, що Вища рада правосуддя, вона буде так називатися, не лише отримає нову назву, а вона отримає нові повноваження. Ці повноваження потрібні судовій системі і, зокрема, Вищій раді правосуддя як органу в цій судовій системі для того, щоб дійсно зробити цю судову систему незалежною. Наділення Вищої ради правосуддя повноваженнями, які володіють подібні органи в інших країнах, дасть змогу сформувати дійсно незалежний судовий корпус і високопрофесійний судовий корпус. Є фактично дві таких моделі побудови вищих рад правосуддя в інших країнах. Це так звана південноєвропейська модель та північноєвропейська модель. Вони між собою відрізняються по наділенню повноважень Вищої ради юстиції. Якщо південноєвропейська модель передбачає покладення повноважень на формування кадрового корпусу суддівського та здійснення дисциплінарних проваджень, то північноєвропейська модель доповнює ці функції шляхом певного адміністрування судової системи, впливу на бюджетні процеси, розподілу коштів та також інші чинники, які впливають на діяльність судової системи. Потрібно сказати, що в багатьох країнах, і міжнародний досвід це підтверджує, закріплення повноважень Вищої ради юстиції або Вищої ради правосуддя, як буде вона називатися, на конституційному рівні, є досить важливою гарантією щодо діяльності цього органу і незмінності повноважень, зокрема,
зокрема. Ви бачите, з якими складнощами відбувається зараз законодавчий процес. І, зокрема, конституційний процес щодо змін в частині правосуддя. Я думаю, що це не просто тому. І не просто не тому, що не може зібратися якась кваліфікована більшість у Вищій Раді, а тому, що існують певні ризики і побоювання, я навіть чув це від своїх колег, стосовно, зокрема, Вищої Ради юстиції, що вона може перетворитися в певний інквізиційний або такий замкнений якийсь орган, який буде впливати на діяльність судової системи, але абсолютно не залежати від інших гілок влади і буде таким своєрідним, як сказати, монстром, да, в судовій системі. Я думаю, що цього не відбудеться, тому що навіть ті процеси, які вже задіяні зараз, зокрема прозорості діяльності Вищої ради юстиції, її підзвітності, не дадуть змогу перетворити на цей орган на саме такий. Але закріплення повноважень Вищої ради юстиції саме на конституційному рівні дасть змогу здійснювати ці повноваження незалежно і не боятися того, що в будь-який момент вони можуть бути змінені, в тому числі і конституційним органом, в тому числі і Верховною Радою. Тому я думаю, що саме таке закріплення повноважень має дуже важливе значення. Більш того, з точки зору правової традиції, яка існує в Україні, мені здається, що якраз саме закріплення, чітке закріплення повноважень цього органу сприятиме і її незалежності, і прозорості діяльності. Знову ж таки, вже казали, що формування цього органу буде відбуватися шляхом обрання більшості суддів, а це вимога і Конституційної ради європейських суддів, і це вимога міжнародних експертів, що більшість в цьому органі мають бути саме судді, обрані суддями. Ви знаєте, що зараз також більшість в Вищій раді юстиції є судді, але обрані різними і гілками влади, і за різним квотним принципом. Проте, на мою думку, це дійсно важлива гарантія незалежності діяльності Вищої ради юстиції з одного боку, але з іншого боку це покладає, і ми зараз над цим уже задумуємось, покладає високу відповідальність, зокрема, на суддівський корпус щодо формування оцього представництва. Тому що саме від того, які люди будуть обрані у Вищу раду юстиції, саме від того, наскільки вони будуть відповідати очікуванням з одного боку суспільства і з іншого боку судового корпусу, буде залежати якраз її діяльність і від того, яким чином вона буде здійснювати свої повноваження. Слід зазначити, що обрання до Вищої ради юстиції не лише суддів, а і представників інших професій, зокрема адвокатів і науковців, є також виправданим, і діяльність, поточна діяльність Вищої ради юстиції це лише підтверджуєте. Ви знаєте, що в Вищій раді юстиції зараз працює два професори, зокрема університету Шевченка і Львівського національного університету. У Вищій раді юстиції, зокрема, працюють судді всіх рівнів, першої, другої, третьої і Верховного суду. І мені здається, але це міжнародний досвід, що саме обрання суддів усіх рівнів представництва Вищої ради юстиції має бути закріплено також на законодавчому рівні, хоча це Конституцією не передбачається, але мені здається, що в профільному законі потрібно це передбачити, тому що зараз ми бачимо, що присутність усіх суддів, тобто суддів усіх рівнів, дає нам більш якісно розуміти процеси, які відбуваються в усіх інстанціях. І це має обов'язково бути закріплено таким чином, щоб всі судді були представлені у Вищій раді юстиції. Крім того, я думаю, що не лише оцей квотний принцип стосовно там першої, другої і інших інстанцій має бути представлений, але мають, мабуть, якимсь чином бути представлені судді різних спеціалізацій у Вищій раді юстиції. Це над цим також потрібно подумати, тому що це буде сприятиме покращенню діяльності. Можна сказати, що запропоновані зміни до Конституції у разі їх прийняття усунуть вплив політичних органів на проходження суддівської кар'єри, що дозволить проводити ці процедури виключно в професійній площині і сприятиме зміцненню незалежності судової влади.
Ви знаєте, що вже на сьогодні, ну, де-факто відбулося зменшення впливу, зокрема, як кажуть, з боку генерального прокурора і міністра юстиції, які фактично не приймають участі в діяльності Вищої ради, і це схвально сприймається навіть міжнародними експертами, а в подальшому це буде закріплено на законодавчому рівні. Позбавленню впливу на Вищу раду юстиції буде також сприяти процес, який передбачається закріпити стосовно проходження всієї суддівської кар'єри без участі Верховної Ради України. І ви чули, що лише церемоніальна функція президента щодо призначення суддів буде задіяна. Проте в цій площині знову ж таки виникає ряд питань стосовно того, яким чином Вища рада юстиції має приймати участь у всіх процесах на стадіях призначення суддів. На сьогоднішній день, скажу, фактично після вивчення суддівського так званого досьє чи документів по проходженню суддями тих чи інших етапів кар'єри, 10 хвилин спілкування в засіданні Вищої ради, і після цього освячено призначення судді на посаду, ну, рекомендація, скажімо так, зараз, призначення судді на посаду безстроково, да, буде відбуватися. Мені здається, що така роль Вищої ради юстиції перетвориться, ну, вона фактично вже перетворюється на лише церемоніальну роль. Це абсолютно несправедливо і не відповідає тому духу, який має бути закладено в діяльність цього органу. Ми вважаємо, що представництво Вищої ради юстиції в роботі і Національної школи суддів, і якимось чином в кваліфікаційній комісії, чи створення відповідних департаментів або комітетів у Вищій раді юстиції, які спиратимуть на діяльність Вищої кваліфікаційної комісії, Національної школи суддів, Державної судової адміністрації, і безпосередня участь у діяльності цих органів, затвердження відповідних, можливо, методик там проведення тих чи інших процесів, сприятиме тому, що ми бачитимо цих кандидатів на протязі якогось часу, і тоді свідомо будемо приймати рішення щодо їх призначення або непризначення на відповідні посади. На жаль, на сьогодні, я вже сказав, такого не відбувається. Я не критикую діяльність Найвищої кваліфікаційної комісії, це і школи суддів, яка зараз здійснює певні процеси щодо навчання суддів, але мені здається, що роль Вищої ради юстиції в цьому питанні має бути посилена, і вони мають приймати участь. Зараз це відбувається за нашою ініціативою на рівні координації діяльності Вищої ради юстиції з кваліфікаційною комісією, з Радою суддів, але законодавчо це не закріплені. Ще одне питання, яке буде потребувати подальшого вирішення, це питання створення єдиного дисциплінарного органу. Ви знаєте, що зараз провадження стосовно суддів проводить як Вища рада юстиції, стосовно суддів вищих судів і Верховного суду, і стосовно суддів перших і других інстанцій проводить Вища кваліфікаційна комісія. Ми зайняли чітку позицію щодо розподілу повноважень, і ми зараз не здійснюємо жодних повноважень стосовно суддів першої і другої інстанції, лише щодо суддів Вищих і Верховного суду. Проте навіть така наша позиція в поточній діяльності створює певні перешкоди щодо прискорення відповідальності, прискорення процесу проведення перевірків і таке інше. Тому ми вважаємо, що має бути створений єдиний дисциплінарний орган, який перебере на себе всі повноваження, скажімо так, дисциплінарних функцій і кваліфікаційної комісії, і Вищої ради правосуддя, або Вищої ради юстиції, яка зараз. І саме він має здійснювати цю діяльність, і тоді будуть і однакові процеси відбуватися, і не буде питань щодо різних підходів до тих чи інших питань. От, відбудеться певна уніфікація, тим більше, що ви знаєте, що законом про відновлення довіри до про забезпечення права на справедливий суд створено єдиний процес дисциплінарний, і він має бути однаковим щодо всіх суддів. На жаль, навіть на рівні закріплення цих механізмів у законі про Вищу раду юстиції і у законі про судоустрій і статус суддів це відбулося таким чином, що є певні відмінності, скажімо так, в повноваженнях Вищої ради юстиції і в повноваженнях Вищої кваліфікаційної комісії. Тому така уніфікація має відбутися.
Ще один важливий елемент, який буде покладено на Вищу раду правосуддя у разі прийняття змін до Конституції, це забезпечення незалежності суддів. Це досить широке поняття, воно в Конституції не буде конкретизовано, але ми вбачаємо цілий ряд процесів, які мають відбуватися під егідою Вищої ради юстиції, для того, щоб дійсно забезпечити незалежність судової влади. Що мається на увазі? Ну, по-перше, як не дивно, це питання бюджетного фінансування судів. Ми, особливо голови суддів, знають, яким чином зараз цей процес відбувається. І я недавно дізнався, яким чином відбувається процес бюджетного формування у Вищій раді юстиції. Скажу вам відверто, ну, мене не те, що здивувало, я так здогадувався, яким чином це відбувається. Виконавча влада абсолютно не чує суди. Вона виходить з якихось певних показників, які вже були закладені, ну, так, з невеличким прищуром дивиться на те, що потрібно, мабуть, інфляцію щось доповнити, проте якогось розумного діалогу з цього абсолютно не відбувається. От. Проте всі звинувачують судову владу в тому, що вона має діяти таким чином, як від неї очікує суспільство. Розглядати всі справи своєчасно, не дивлячись на те навантаження, яке зараз відбувається в судах першої, другої інстанції, а в деяких і вищих спеціалізованих судах. Не дивляться на ті недостатки фінансування, які відбувалися, ну, зараз, на жаль, я, на щастя, не знаю таких випадків, коли навіть паперу не вистачало в судах. Але попри це все, вимоги однозначні, швидко, кваліфіковано все розглянути і за мінімальні кошти. Хоча ми всі розуміємо, що мати дешевого юриста, да, дешева рибка, бідна юшка. Так воно відбувається. Тому зараз Конституцією передбачено, що за поданням Вищої ради юстиції будуть формуватися бюджети судової влади. Абсолютно хочу запевнити, ну, це моє бачення і голів вищих судів, і взагалі голів судів, що не передбачається участь Вищої ради юстиції в призначенні кожному суду якоїсь суми. Це абсолютно буде відбуватися за тими ж механізмами, які зараз відбуваються через Державну судову адміністрацію. І ще один момент, я думаю, що Державна судова адміністрація також якимось чином має координувати свою роботу або координуватися з боку Вищої ради юстиції. Проте має бути орган, який на рівні діалогу, не монологу, а діалогу, говорити з виконавчою владою стосовно бюджету судової влади. Інше питання, що для того, щоб цей діалог запровадити, потрібно зробити великий шмат роботи, встановити реальне навантаження, яке має бути на суддю, встановити і обрахувати з економічної точки зору обґрунтовано вартість однієї справи розгляду судами різних інстанцій, інші чинники врахувати. І тоді з огляду цих економічних показників вести діалог з виконавчою владою стосовно фінансування. І тоді ні в кого не буде відбуватися якихось питань, чому вам потрібно там 2 мільйони, а не 3. Чому ми вам даємо півтора? Тому що от недавно до нас звернулися міжнародні експерти і запропонували нам обрахувати вартість однієї дисциплінарної справи в Вищій раді юстиції. Хоча це досить складно, ми запровадили цей процес, зараз виходимо на якісь розумні цифри, але пояснити, що навіть обрахувавши вартість однієї справи і отримавши якісь навіть міжнародні кошти на те, щоб її розглянути, сама процедура не передбачає абсолютно ніякої можливості залучити якихось людей інших, взяти когось на додаткову оплачувану роботу, щоб пришвидшити розгляд справ, які накопичувалися, ви знаєте, я не буду зараз про це говорити, в Вищій раді юстиції. Тому це одне з питань, яке також потребує вирішення, і я думаю, що Вища рада правосуддя має взяти на себе цей обов'язок. І також ще один елемент, який я хочу сказати, він також впливатиме на судову незалежність, це надання, можливо, обов'язкових висновків по всім законопроектам, які стосуватимуться судової влади. Наразі це не передбачено конституційними змінами, але я думаю, що в законодавчих актах можна передбачити такий процес. Є позитивний досвід, зокрема, Польщі, в якій на рівні Конституційного суду відбулось тлумачення повноважень Вищої ради правосуддя, і без фактично думки Вищої ради правосуддя зміни в закони про судоустрій, про статус суддів не відбувається. А якщо вони відбуваються без врахування такої думки, президент має право ветувати такий проект і направляти його на повторний розгляд або якимось чином коригувати. Тому я думаю, що і такі повноваження у Вищої ради правосуддя мають бути.
Для того, щоб оцей паритет між трьома гілками влади відбувався, і для того, щоб дійсно була демократична система побудована в Україні, судова влада має мати свій голос, і мені здається, цей голос має, ну, принаймні, якщо не створювати, то озвучувати Вища рада правосуддя. А принцип її формування і інші механізми, які вже закладені в Конституції, дадуть змогу цього зробити. Я дуже вам дякую за увагу, хочу побажати плідної роботи і, на жаль, вибачусь, тому що у нас зараз вже почалося засідання Вищої ради юстиції, я маю приймати там участь. Ще раз дякую, до побачення.